Був же чоловік із фарисеїв, ім'я його Никодим, один із правителів Іудеї. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раві, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, тому що ніхто не може творити таких чудес, які твориш ти, якщо не буде з ним Бог». Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно говорю тобі, якщо хто не народився згори, не може побачити Царства Божого». Говорить йому Никодим: «Як може людина народитися, будучи старою? Не можеш вона вдруге увійти в утробу матері своєї народитися?» Відповідає Ісус: «Істинно, істинно говорю тобі, якщо хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Не дивуйся, що сказав я тобі, потрібно вам народитися згори. Вітер віє де хоче, і голос його чує, але не знаєш, звідки приходить і куди йде. Так буває зі всяким народженим від духа». Никодим відповів йому: «Як це може бути?» Ісус сказав йому: «Ти учитель Ізраїлю і цього не знаєш? Істинно, істинно говорю тобі. Ми говоримо про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили, а ви не приймаєте нашого свідчення. Коли я сказав вам про земне, і ви не вірите, як повірите, якщо скажу вам про небесне? І ніхто не сходив на небо, крім того, хто зійшов із неба. Сина людського, сущого на небесах. І як Мойсей возніс змія в пустелі, так має бути вознесений син людський, щоб усякий віруючий у нього не загинув, але мав життя вічне. Бо так возлюбив Бог світ, що віддав сина свого єдинородного, щоб усякий віруючий у нього не загинув, але мав життя вічне. Бо не для того Бог послав сина свого у світ, щоб він судив світ, але щоб світ був спасенний через нього».